Чужа батьківщина стане ближчою. У Верховній Раді розглядається новий законопроект. Він стосується іноземців, які проживають на території України. Чиновники обіцяють створити ще комфортніші умови для розвитку національних меншин. На Дніпропетровщині офіційно зареєстровані понад 20 таких громад. Яка вона, батьківщина на чужині, знає Інга Лучкіна. Анаїда Арзуманова живе у Дніпропетровську вже понад 20 років. Каже, залишати батьківщину не збиралася, життя змусило. Настали немножко сложные времена в Армении. Это и пережили землетрясение в 88 году. Потом политическая уже нестабильная ситуация. Для армян вот Украина стала второй родиной. Стала второй родиной, мы об этом можем сказать смело, потому что если мы возьмем статистику и посмотрим, люди не уезжают, создают здесь семьи, значит комфортно. Не тільки родини створюють, а й кар'єру будують. Анаїда Володимирівна була депутатом міської ради. Зараз очолює вірменську громаду. В 96-му году я открыла первую воскресную школу на базе общеобразовательной школы. Нация сохраняется языком. И армянам это свойственно. Откуда бы они ни бежали, они букварь под мышку. Зараз 138 верменів ходять з букварями до недільної школи. Вона працює у нашому місті місяць. Грачія Затікян працює в цій школі виконавчим директором. Його дитинство пройшло у Вірменії. В Україну, каже, приїхав, щоб отримати освіту. Хотів би окремо сказати о гостеприимстві України, о гостеприимстві Дніпропетровська. Ми раді, що маємо можливість працювати і вчитися тут і приносити свій якийсь вклад в розвиття міста, в розвиття суспільства, в розвиття Дніпропетровського, вже нашого рідного, де ми живемо всі разом і дружно. Дніпропетровська гостини і для грузинів. Едуард народився в Україні та потім з батьками переїхав на батьківщину. Коли там почалась війна, родина повернулась. Школу я окончив тут, в Дніпропетровській області. В дальнейшем также продолжен учебу здесь в университете. Довольно комфортно, да, и дружественно. Мы общаемся с разными национальностями. Каждая национальность особенно по-своему. То есть, и я бы не сказал, что есть лучшая нация или есть худшая нация. У нашей области 28 громад национальных меншин. Вони створюють творчі колективи, влаштовують вечори поезії та разом з українцями відзначають національні свята. Так на чужій батьківщині почуваються як вдома. Інга Лучкіна, Данило Патаримов, Сергій Москвін. Деталі.